Яка місія покладена на снайперів у цій боротьбі? Чому їх називають привидами? І як вони працюють у нинішній війні? Дивіться в ексклюзивному репортажі Ігоря Левенка. Робота снайпера. Один постріл, одна ціль. Емоціям тут не місце. Тим віддачі, мабуть, нічого. Просто я уразив ціль. Крапка. Не так, як у кіно. На кого полюють українські снайпери? Дуже рідко стикається, коли снайпер виходить умовно проти снайпера. Це фільми, це Друга світова війна, такого вже немає. Якими рисами та навичками має володіти стрілець? Флегматики, можливо, так, їм буде простіше в цій професії. Дивився в інтернеті близько десятка тисяч доларів. Це не враховуючи оптичний приціл. Перед кожним бойовим виходом вони оглядають зброю. І гвинтівка не є найдорожчою у снайперському комплексі. Той такий приціл може бути дорожчим за саму гвинтівку. Це дуже дорогий приціл. Це одна із провідних компанія, яка випускає найякісніші оптичні прилади у світі. Професійний снайпінг – справа коштовна, а вони – армійська еліта. Стрільці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади воюють в районі Бахмуту. Їхні кулі дістають цілі з великої відстані і сіють паніку в стані ворога. Снайпер – це не одна егоїстична людина, це в першу чергу. Або, як в книжках та фільмах люблять називати це, або пара, або група. Кіношні епізоди, де снайпер годинами незворушно дивиться у приціл, це все байки, кажуть військові. Якщо годину безперервно спостерігати у приціл, зір може впасти наполовину і влучного пострілу не буде. Особливо на відстань 1-2 кілометра. Це є стереотип. І багато чого залежить якраз від підготовки, від вибору позицій. Тобто в нас, якщо брати конкретно зараз ситуацію, в основному вся робота проводиться з незручних позицій. Це сидячи, стоячи навіть. Тобто рельєф місцевості не дозволяє у класичному варіанті лягти в льошку і лежати. Порахувати швидкість кулі, поправки на вітер і траєкторію цілі на декілька секунд уперед. Розум – головний інструмент снайпера. Піт оберігає кров, кров зберігає життя, а мозок зберігає та інше. Концентрація. Ти не повинен відволікатися на сторонні звуки, там вибухи чи постріли з іншої зброї. Ідеальна ціль для снайпера – ворожий офіцер чи кулеметник. Але найчастіше працюють просто по ворожих солдатах. Росіяни не відмовляються від практики м'ясних штурмів. Часто там з періодичністю декілька годин там зайшла група, їх знищили, слідуюча група заходить. Тобто я скажу так, що доводилось навіть інколи відкласти снайперську гвинтівку десь в бік і брати просто автомат, кулемет, тому що на такій відстані, по таких цілях це ефективніше буде, ніж снайперська гвинтівка. А от снайперські дуелі на теперішній війні – це із розряду легенд, кажуть армійці. Виявити професійного стрільця практично неможливо. Якщо він неграмотно або не дозволяє йому обстановка підійти до позиції, він при цьому дає себе виявити тільки в таких умовах. Контрснайперські дуелі – це… Снайпер не має права на емоції. Злість, радість, прикрість, тріумф – це все виводить з режиму зосередженості, кажуть армійці. Це просто робота. Як говорив мій інструктор, не придумайте собі, що ви стріляєте в тварин, бидло, ще щось. Це ті самі люди, але оскільки вони загарбники, ми повинні захищатися, і їхня роль в цій всій війні – винути.
Звісно, одна маленька команда стрільців не виграє війну, але будь-яка армія прагне отримати психологічну перевагу, залякавши й деморалізувавши супротивника. Снайпери у цьому дуже ефективні. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».